Перша сесія міської ради після повномасштабного вторгнення Російської Федерації почалася зі скандалу. Змішаний формат голосування онлайн-офлайн викликав обурення з боку фракції Євросолідарності. Депутати від цієї політсили вимагали заборонити дистанційну роботу, тим більше, що безпосередньо у сесійній залі знаходилося 39 обранців, тобто був кворум. Однак керівництво ради наполягало саме на змішаному форматі та голосуванні руками. Ми маємо можливість приймати рішення нормальним шляхом. І ми бачимо, що в нас тут є по відеозв'язку, наприклад, депутат Фрейман, який викидав прапорці України. В нас був Єганов, який 24 лютого казав, що взагалі потрібно стати на коліна перед Путіним і молити його про пощаду. І ну як ці депутати, яке моральне право вони мають зараз голосувати дистанційно? А можливо, вони взагалі в Москві? Ну це просто ганьба для нас усіх і для них, і для всіх тих, хто дистанційно. Я не розумію, навіщо це робити. Тому я пропоную поставити на голосування питання про те, щоб ми голосували ті, хто тут присутні. Право органів місцевого самоврядування проводити дистанційні засідання сесії закріплено безпосередньо у Законі України про місцеве самоврядування України в Україні, а саме у Прикінцевих та Перехідних положеннях пункт 11.1. Зокрема, встановлено законом, що у разі відсутності у регламенті Ради, виконавчого комітету, положення про постійні комісії порядку проведення дистанційних засідань, такий порядок визначається сільським, селищним, міським головою відповідно. В результаті колеги не підтримали Євросолідарність і останні у повному складі покинули сесійну залу. Кворум все одно зберігся, адже онлайн працювали ще 9 обранців. Тож міськрада перейшла до порядку денного. Зокрема, підняла ставки паркувального збору. Норма почне діяти із 2023 року. У мерії очікують на істотне збільшення надходжень до бюджету за цією статтею. Ці ставки почнуть працювати з 1 січня 2023 року та дадуть змогу залучити більше надходжень до місцевого бюджету. Якщо за 2021 рік до місцевого бюджету поступило приблизно 40 мільйонів з паркувального збору, то за 2023 рік ми очікуємо надходження біля 100 мільйонів гривень, тобто на 60 мільйонів більше. Якщо вартість парковки в Одесі зросте з наступного року, то проїзд у маршрутках вже з 2 липня, про що повідомлялося раніше. Тепер замість 10 гривень доведеться платити цілих 15. За словами чиновників, це обумовлено здоровченням вартості палива. Один із приводів основний – це збільшення вартості палива більш ніж на 10%. На сьогоднішній день у нас паливо збільшилось на 50% вартість, так? Ми це все бачимо. Тому приватні перевізники мають повне право здійснити перегляд тарифу. Звісно ж, про оновлення рухомого складу мова не йде. Ще одне питання – повернення Одесі її історичних назв та адаптація існуючих до правил української мови. І якщо для перейменування вулиць потрібні громадські слухання, то другий проблемний момент цілком можна погодити на сесії міської ради без додаткових процедур, що, власне, і відбулося 29 липня. Що стосується комуністичної ідеології, імперської ідеології російської, місто Одеса перенасичено відповідними назвами, топонімами. Це очевидно. Ми маємо повернути собі і одеську історію. Зараз ми робимо те, що вимагає закон. Приводимо відповідність українські назви, російські до українських. І в процесі, зараз ми перше рішення прийняли на топонімічній комісії, це завершення процесу декомунізації. Також депутати не оминули питання міжнародної співпраці. Муніципальні збори проголосували за встановлення партнерських відносин з італійською Венецією, а також американськими містами Майамі та Майамі-Біч. Вони надавали Одесі гуманітарну, фінансову та консультативну допомогу під час повномасштабної російської агресії. Громадам цих міст, а також литовському місту-партнеру Клайпеді, містам-побратимам американському Балтимору і японській Йокогамі, які також суттєво допомагали Одесі, передадуть фірмовий одеський знак «Якір кішку». Костянтин Гречаний, телеканал «Репортер».